факту, на жаль, ну тут не тільки про 2 роки треба говорити, тут можемо всі за 10 брати. Ніхто системою ТЦК так і не зайнявся. Ну, вибачте, з 14-го року я дуже добре пам'ятаю, теж прийшовши в військкомат, як я купа людей, волонтерів і так далі, допомагали внести в електронний комп'ютер дані, бо все було на папері або багато було на папері. І чому ж ми говоримо про те, що тека, картотека загубила, ще щось, поновіть свої дані. Тому от в цьому, хоча при цьому, знову ж, в 14-му році ідентифікаційний код так само був, він ж нікуди не зник. І в нас величезна кількість електронної інформації, буває звіт. Тобто цій системі не надали належної уваги, і ми тому маємо з цим зараз проблему і потребуємо її зміни і реалізації. Чи це рекрутинг дозволить змінити, чи це все-таки нарешті наведуть лад з електронною базою даних, і я сподіваюся, це дуже допоможе, це не буде зайвої роботи. Просто уявіть, скільки людей зайве приносить ці повістки. По третьому колу, як мені, наприклад. Mm-hmm. Хтось же знову з цими людьми спілкується. Інші люди відволікаються, йдуть і обов'язково приходять для того, щоб перевірили. Тобто ми робимо пустопорожню роботу в колосальних масштабах. А я ще мовчу, що ніхто, наприклад, не в цій частині не піднімає питання. Дивіться, ми зараз разом, що система ВОК або система лікарського огляду дозволяє провести нарешті огляд усіх чоловіків і жінок, які прийшли до Збройних сил України, і дати, яка ж є у нас зараз ситуація по здоров'ю, що, можливо, потрібно зараз дуже швидко знову ж впроваджувати, який стан загалом здоров'я в нашому. Ой, це ви так далеко заходите. Я не далеко, тобто, це просто ви, дуже ви легко бачите, зробити, ще, бо є база даних. Щоб ще й туди Мінохорони здоров'я підключити, бо, дивіться, і воно отримало звідти інформацію. Бо це знову інформація і база даних.